Українці до виборів президента готові, зокрема, й жителі східних регіонів. Більше 70% виборців точно підуть на дільниці. Про це повідомив голова правління комітету виборців. Провідні соціологічні структури показали, що 56% точно підуть на вибори, і ще 29% швидше за все підуть на вибори. Тобто опитування проводилось як в Донецьку, так і в Луганську. До слова, соціальні опитування засвідчили, що 86% жителів східних областей вважають дії попередньої влади злочинними та вважають за необхідне притягнути спільників Віктора Януковича до відповідальності. Нагадаємо, дострокові вибори президента України мають відбутися 25 травня. ВВП України у 2014 році скоротиться на 6,5%. За словами аналітиків, падіння в сільському господарстві складе 5%, в торгівлі – 9%, а втрати у переробній промисловості становитимуть 14%. Найбільші темпи падіння – машинобудування – 17, майже 18%, металургія – майже 11%, хімічна промисловість – поки 5,3%. Вдалися знаки складні відносини з Росією, зокрема машинобудування, багато підприємств орієнтовані на російський ринок. Уже зараз ми відчуваємо негативну статистику. Водночас експерти не очікують дефолту України в поточному році, оскільки обсяг золотовалютних резервів Національного банку достатній для погашення зовнішніх зобов'язань навіть без коштів Міжнародного валютного фонду. Люстраційний комітет Майдану разом з «Автомайданом» завітав з перевіркою до Київ-міськбуду. Людей обурила інформація про начебто придбання акваріуму ціною 200 тисяч гривень. Крім того, активісти запідозрили керівництво Київ-міськбуду у розкраданні коштів у особливо великих розмірах. Ми сьогодні приїхали до приміщення Київ-міськбуду як представники, в принципі, громади Києва, якій належить 80% акцій Київ-міськбуду, так, і це, в принципі, належить киянам. Для того, щоб перевірити інформацію, яка в нас є, ось у нас, наприклад, нам повідомили про те, що 27 березня Київ-міськбудом був куплений акваріум на загальну вартість 200 тисяч гривень з якимось живим піском і так далі. В принципі, там как бы обстановка такая достаточно очень богатая, за большие деньги сделанные кабинеты и так дальше и тому подобное. На сегодняшний день по факту раскрадания коштів Київміськбудом было заведено уголовное дело, факт раскрадания коштів на 1 200 000 000. Керівництво Київміськбуду розцінило таку перевірку як рейдерське захоплення компанії. Представники охоронної фірми, які прибули на виклик, заблокували всі входи до будівлі. Ми охороняємо. Я вам не можу нічого коментувати, я просто охороняю, роблю свою роботу. Від рейдерського захоплення був сигнал, просто нас сюди поставили охороняти. Так. Зазначимо, що за словами виконувача обов'язків заступника голови адміністрації президента Андрія Сенченка, керівники міськбуду, пов'язані з попередньою владою, вивели з компанії понад 1 000 000 000 гривень. 22 квітня МВС розпочало з цього приводу кримінальне провадження. Автомайдан вимагає кадрових змін. Активісти пікетують Кабінет міністрів з вимогою звільнити двох чиновників, які обіймають посади перших заступників міністра охорони здоров'я. Вимагали звільнення таких людей, як Олександр Товстанов і Олексій Соловйов. Це люди, які залишились від попередньої влади, які зараз керують всією схемою корупційною у міністерстві. І, на жаль, пан Олег сказав, що він не може власноруч їх вигнати з міністерства. Або вони можуть піти тільки за власним бажанням, або йому повинен допомогти пан Яценюк. У нас загинули діти заради того, щоб змінити країну. А нічого не міняється. А ми хочемо, щоб змінилось. Ми хочемо жити в нормальній країні. До слова, паралельно під Кабміном громадські активісти під гаслом «Геть щурів з Міністерства доходів і зборів» вимагають звільнення. Збройні сили України приведені у повну боєготовність. Про це заявив виконуючий обов'язки президента Верховний головнокомандувач ЗСУ Олександр Турчинов. Він заявив, що існує висока ймовірність вторгнення російських військ на континентальну частину країни. Наразі ж Турчинов констатує, що влада не контролює ситуацію в Донецьку та частині області. Саме на Донеччині та Луганщині ймовірне проведення терактів, повідомив виконувач обов'язків президента України. На території окупованого Криму можуть створити спеціальну економічну зону. Принаймні таку можливість розглядають у Кабінеті міністрів України.
таке рішення зараз готується, обговорюється для того, щоб там зробити спеціальні умови і оподаткування, і діяльності для того, щоб з одного боку ця територія могла розвиватися, щоб платники могли платити, з іншого боку, для того, щоб ми врегулювали оці питання, скажімо, ці труднощі, які виникли в зв'язку з ситуацією, яка є сьогодні. Зараз Крим на самозабезпеченні, каже Максюта. Зазначимо, в Росії схожі плани щодо окупованого Криму. Уряд Федерації доручив розробити законопроект щодо створення спеціальної економічної зони на території півострова. У пошуках вітчизняного. В галереї «Лавра» відбулася друга українська вечеря в рамках проекту Юлії Савостіної «Made in Ukraine». Понад 40 українських виробників зібрались, аби довести, що в Україні виробляють практично все. В Україні можна знайти абсолютно все, що потрібно для звичайного життя, там, починаючи від зубних щіток і зубної пасти, закінчуючи якимись там унікальними продуктами, як там ікра, як шав'ячі лапи. До листопада про українські товари було не модно і не бажано, і не зрозуміло, чому говорити. То після того, як у нас почалися конфлікти з Росією, зрозуміло, що це піднялася хвиля, і зараз просто це трошки інакша патріотична волна, і це вже там модно. Яскраво, всі хочуть купувати українське. Учасники проекту впевнені, що українські товари в більшості якісніші, цікавіші та дешевші за імпорт. Але підприємці не завжди готові ризикнути і розпочати масове виробництво своєї продукції. Це пов'язано було більше зі страхом наших українських виробників починати в Україні щось виробляти. Завжди легше було щось імпортувати, завести, щоб продати, ніж виготовити, тому що боку влади був дуже великий тиск, всі інстанції, а якщо це іграшка, то це гігієнічні норми і так далі. Це все було дуже складно. Зазначимо, що сьогодні в Україні близько 300 тисяч підприємців, які виготовляють вітчизняну продукцію з української сировини для внутрішнього ринку.